новини ефірі телеканалу «ІнТБ». Мене звати Марта Вербіцька, і вже за хвилину я розповім вам головні події дня. Евакуювали 280 курсантів. У Збаражі провели пожежно-тактичні навчання. У Заводській ОТГ відкрили нову школу естетичного виховання. У Тернополі відбувся допрем'єрний показ комедії «Мої думки тихі». Умовна пожежа, дим з вікон, три тривожних дзвінки, евакуація та потерпілі. Це сценарій пожежно-тактичних навчань, які сьогодні провели у Тернопільському професійному коледжі спортивно-військової та фізичної підготовки. Як все відбувалося, дивіться у сюжеті. Нещодавно Україну сколихнула новина про жахливу смертельну пожежу в Одесі. Вранці 4 грудня там загорілось приміщення одного із коледжів. Внаслідок масштабного займання загинули 16 осіб, постраждали 30, восьмеро до сьогодні залишаються у лікувальних закладах. Такі ситуації доводять: пожежна безпека, вміння вчасно та правильно реагувати – одні з найважливіших навиків та правил, які повинна знати кожна людина. Сьогодні у Тернопільському професійному коледжі спортивно-військової та фізичної підготовки у Збаражі провели спеціальні тактичні навчання з протипожежної безпеки. Організували цей захід для того, щоб переконатися, що особовий склад коледжу знає, як правильно діяти в екстрених умовах. Це було викликано тими трагічними подіями, які відбувалися зараз в Одесі, в економічному коледжі. Але ми ще завчасно також планували провести таке заняття. За сценарієм навчань, о 10-й годині в класі безпеки дорожнього руху виникає пожежа. Свідком цього стає чергова адміністративного корпусу. Саме вона викликає екстрені служби та подає для усіх тривожний сигнал – три довгих дзвінки. Вона оповістила особовий склад про те, що навчальна пожежа. Після цього особовий склад був евакуйований, перевірений наявність особового складу. Кожний класний керівник, кожний викладач доповів мені про наявність особового складу. Ми виявили, що 5 наших курсантів залишилися відрізаними в будівлі. А далі надзвичайники вирішують через пожежну драбину евакуювати курсантів, які залишились у закладі. Рятують 3 та відправляються на пошуки ще 2 хлопців, які знепритомніли в будівлі. Троє, як ми бачили, просили про допомогу з вікон на 2-му поверсі, і 2 залишилось десь в приміщеннях, не було відомо, де вони знаходяться. Мною було прийнято рішення спрямувати всі сили і засоби для рятування людей. Як ви бачили, за допомогою висувної драбини було евакуйовано 3 осіб, які просили про допомогу. На пошук 2 потерпілих, які ще залишалися в приміщенні, було направлено 2 ланки газодимозахисної служби. Під навчальним закладом на потерпілих вже очікувала швидка, у якій курсантам і надали першу медичну допомогу. Хлопці розповідають, хоча пожежа не справжня, все ж емоції тривожні. Тому рекомендують всім ще раз про всяк випадок згадати правила безпеки. Були емоції, то чуть страшно і дуже переживали один за одного, щоб нічого не сталося з нами. Трохи було страшно, пожежа, зазвичай вона постійно у всіх страх. Ну, коли вже появилися рятувальники, вже стало так спокійніше, вже знаєш, що все буде все добре. Якщо щинився пожар, перше, якщо приміщення закрите, не відкривати в будь-якому разі вікна, це вже навіть дитина маленька знає, а потім доповісти, якщо є можливість, пожежним і взяти мокру хустинку і прикласти до обличчя, щоб не надихатися диму. До слова, під час спеціальних тактичних навчань з протипожежної безпеки із навчального закладу евакуювали 280 курсантів. У селищі Заводське Чортківського району оновлення в освітній галузі. Школа естетичного виховання, яка до цього розміщувалася в старому приміщенні, переїхала. Чому та куди, знають наші кореспонденти. Прогнила підлога, обшарпані меблі, цвіль на стінах та неприємний запах. Атмосфера, яка геть не навіювала творчих потягів і натхнення. Проте тут багато років поспіль навчалися майбутні музиканти, художники, актори та хореографи. Зараз ситуація змінилася, а тепер у селищі Заводське школа естетичного виховання починає свою роботу у новому приміщенні. Облаштували її у будинку культури. Дітки займалися в дуже жахливих умовах, і це нас спонукало для того, щоб ми створили їм комфортні умови для того, щоб вони могли займатися і навчатися в такій прекрасній, світлій, гарній, теплій школі.
Проект вдалося реалізувати не лише власними силами, а й завдяки співпраці з програмою USAID «Добре». На його втілення пішло близько 2 років. Сьогодні ж відбулося урочисте відкриття школи. Вона дасть нові можливості для дітей для того, щоб розкрити свої здібності, потенціал. Якщо ми подивимося в історичному контексті, є дуже багато дітей саме з малих громад, які стали відомими художниками, артистами, письменниками та поетами. Я сподіваюся, що ця школа також дасть можливість для розвитку багатьом дітям. Наразі у Заводській комунальній школі естетичного виховання навчаються більше 140 дітей із довколишніх сіл. Працюють тут 20 викладачів, розповідає директор школи Наталія Папушак. В нашій школі функціонує 4 відділи. Музичний, як завжди, найбільший, відділ образотворчого мистецтва, відділ хореографічного мистецтва і свіжо відкритий 6 років тому відділ театрального мистецтва. Діти кажуть, навчанням та новою школою задоволені. Мені тут дуже подобається, мені подобається акторська майстерність. Я би хотіла цим займатися у майбутньому. Хочу поступати десь в акторський якийсь коледж, не знаю, університет. Ну, хочу займатися цим у майбутньому, мені це подобається. Нова школа дуже гарна, мені дуже подобається. Світло, тепло. В попередній школі було дуже холодно, змерзали пальці. Загалом проект обійшовся приблизно у 2 мільйони гривень, каже голова Заводської об'єднаної територіальної громади Людмила Павлінська. Насправді процес здавався нам не таким легким, але ми його вдало реалізували і пройшли будь-які кроки. У нас не було нічого неможливого, адже в нас була дуже велика, сильна і прекрасна мета. Зауважимо, до Заводської об'єднаної територіальної громади наразі входить лише 2 населених пункти. Налічує громада більше 4 тисяч людей. Правові змагання для школярів Вишнівецької громади організували поліцейські Тернопільщини. Ігри, які навчають законодавству, влаштували для 9-класників та їхніх вчителів. Більше у сюжеті. Інтелектуально-розважальний конкурс «Правничі ігри» відбувся серед учнів навчальних закладів Вишнівецької об'єднаної територіальної громади. У змаганнях, які організували поліцейські з Баразького відділення поліції в рамках тижня права, взяли участь 9-класники Будаківської, Вишнівецької, Старовишнівецької та Бутинської шкіл. Учасників дійства та їх вболівальників гостиною приймав Старовишнівецький навчальний заклад. Старт розпочався з представлення команд. Усі учасники старалися цікаво та оригінально розповісти про себе. До конкурсу долучилися не лише учні, а й вчителі. Коли ж творче дійство завершилося, розпочалися справжні інтелектуальні баталії. Діти відповідали на правничі питання, складали шаради зі слів та вгадували предмети, сховані в чорному ящику. Конкурсанти зазначили, було важко, однак дуже цікаво. Гадаю, найважче було просто на спритність піднімати руку, і потрібно зразу думати і одночасно піднімати, щоб швидше за суперника, і це важко. Про доцільність заходів, спрямованих на підвищення рівня правосвідомості дітей, зазначають і організатори конкурсу. Інспектор ювенальної превенції Євгенія Купчик впевнена, що такі ігри приносять дітям не лише знання, вони згуртовують, навчають працювати в команді та проявляти себе. Учасники наших правничих ігор продемонстрували під час презентації не лише знання правничих норм, а й свої творчі здібності. Кажу, це вкотре говорить про те, що наші діти дуже талановиті. Запекла боротьба конкурсантів визначила абсолютних переможців. Першість здобула команда «Праволюби» Будинської комунальної загальноосвітньої школи. Раділи не тільки діти, а й їх наставник, директор школи, вчитель правознавства Лариса Борсук. Залишились дуже задоволеними, тому що ми отримали перемогу, отримали цінні подарунки. Так, дуже дякуємо і хотіла би надалі, щоб залучали учнів із шкіл громади до таких заходів, тому що для них це корисно, повчально. Переможці отримали призи, решту конкурсантів – подяки, незабутні емоції та фото на згадку. Тернопільську дитячо-юнацьку спортивну школу номер 2 відвідують чимало дітей з інвалідністю. Серед різних видів спорту неабияку популярність має плавання. Наші кореспонденти дізнавалися, як відбуваються заняття у басейні та хто тренує юних спортсменів. Сьома 05 на годиннику, а юні спортсмени вже розпочали своє тренування. У Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 плаванням займаються чимало дітей. Зокрема, декілька разів у тиждень тут тренуються й діти з інвалідністю. Чимало з них плавають вже не перший рік. Важко, бо різний контингент дітей. У мене є і опорно-руховий апарат, і нечуючі, і також дітки-аутисти. У нас називається
вади розумово фізичної можливості розвитку. Це дітки хороші, це з ними легше працювати, бо вони більше уваги дають тренеру. Як здорові діти можуть, не виходить плавання, піти на інший вид спорту, то цим діткам треба плавання, і вони тримаються до кінця, стараються. Плавання розвиває усі групи м'язів та є особливо корисним для дітей з інвалідністю. Працювати з ними не складно, розповідає тренерка, адже юні спортсмени дуже старанні та наполегливі. Трохи боявся, хотів пригати спочатку там на глибині, але тренер сказав, що треба тут, навчив плавати і зараз вже по краю вершини. На початку я всього боявся, воду залізти, боявся, голову опустити, боявся. На плавання їхав зі істериками, з плавання їхав зі істериками. Ну, тобто цей період був дуже важкий. Спортсменів підтримували батьки та тренерка. Любов до плавання посилилась після перших результатів і перемог. Після вдалих перших змагань, на яких я отримав свою першу медаль, це було як таким стимулом для того, щоб працювати далі, далі і далі. Подобається розвиватися. Я буду на дальшому розвиватися ще більше. Я був на змаганнях в Кам'янську, заробив там дві медалі своїх перших, це була бронза і срібло. Тренуються діти кілька разів на тиждень. Є заняття о 7-й ранку або ж після обіду. За останні 3 роки кількість спортсменів збільшилася майже вдвічі. Я взагалі просто не уявляла, що діти, які, ну, наприклад, мій син зовсім не може ходити, який просувається на інвалідному візку, що він, ну, може плавати. От. Та багатьом з них, аби добратися на заняття, потрібна допомога батьків. Був зроблений зовнішній пандус, можливо, ви бачили, він такий досить хороший, проте залишається дуже-дуже великою проблемою підйом на 2-й поверх. І ми 4 рази в тиждень заносимо його просто на руках. Це дуже-дуже складно. Та незважаючи на усі труднощі, діти впевнено пливуть до своїх мрій. Вони є призерами чемпіонатів України, турніру, це теж всеукраїнський турнір «Повір у себе», то вони також отримують призові місця, 1-й, 2-й, 3-й місця. Вже з 16 січня у кінотеатрах України можна буде переглянути нову комедію «Мої думки тихі». Кінострічка заснована на реальних подіях, розповідає режисер Антоніо Лукіч. Головну героїню зіграла відома акторка Ірма Вітовська. На допрем'єрному показі була і наша знімальна група. Фільми українського виробництва продовжують набирати все більшої слави та популярності і не лише серед глядачів. До прикладу, комедія від режисера Антоніо Лукіча «Мої думки тихі» вже встигла отримати ряд нагород, зокрема й на кінофестивалі у Карлових Варах. Ця історія заснована перш за все на реальних подіях. Це історія про мого друга. Він працював, на жаль, фрілансером, тобто погано розумів, що йому робити по життю. Ось, і колись він розповів, що отримав дуже незвичне замовлення записати звуки тварин української фауни від якогось загадкового німця. Ось, він взяв свого тата, і вони поїхали Черкаською областю і провокували там свинок і корівок на те, щоб вони з ними розмовляли. Я подумав, що за чудовий привід провести час з батьками. Ось, і так виникла якось ця історія. Але батько потім видозмінився в мене на маму, тому що, мені здається, героєм сучасної України є, перш за все, жінка, і можна точніше, як би то мовити, зробити на екрані. Тому у нас така вийшла історія. Отож, головний герой фільму, звукорежисер Вадим, отримує робоче завдання – записати голоси закарпатських тварин. Саме це може стати його шансом отримати роботу своєї мрії у Канаді. Та на заваді стає мама, яку у фільмі зіграла Ірма Вітовська. Акторка ділиться враженнями та каже, сценарій їй одразу сподобався. Але те, що автором є молодий режисер, стало для неї справжнім відкриттям. І я кажу, це ви правда написали, це так от ви, скільки вам років. І я скажу, що це дуже зріла робота, і я не сподівалася, що така юна людина може так глибоко і так багатопластово думати. І почуття гумору. Ви знаєте, почуття гумору – це ознака високого інтелекту, взагалі інтелекту будь-якого. І коли це високе почуття гумору, воно свідчить про… Ну, для мене це був шок, що в такому віці людина настільки глибинна. Не те, що глибока, глибинна. Режисер фільму Антоніо Лукіч зізнається, що до вибору акторки на роль головної героїні то прислухався до своєї мами. Перш за все, Ірма мені порадила звернути на увагу моя мама. Звісно, я знав Ірму, да, і вона казала, передивись інтерв'ю. Скинула мені якесь інтерв'ю там з нового каналу чи якось так. Ось. І потім через кастинг-директора ми передали Ірмі сценарій, і це був аргумент, цей сценарій. Адже моя зовнішність, вона не була достатнім аргументом для Ірми. Коли вона мене побачила, вона сказала, ну що, хлопчик, веди мене до головного режисера тепер.
Ось, ми прийшли в офіс, але там було порожньо. Вона зрозуміла, що доведеться працювати зі мною. Ось, тому головним аргументом був сценарій, можу так сказати. До слова, Антоніо Лукіч також отримав нагороду Національної премії кінокритиків «Кіноколо» у категорії «Відкриття року», яка відзначає автора найкращого повнометражного дебюту. Переглянути комедію «Мої думки тихі» в кінотеатрах України можна буде з 16 січня. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей на телеканалі «ІнТБ».